Ініціатива з проведення майстер-класу належить президенту клубу Дмитру Ященку. Говорить, що свого часу, ще у юні роки, він захоплювався грою Євгена Яровенка у якості футболіста, а потім уважно стежив за його тренерською кар'єрою, яка увібрала у себе роботу у гарній низці команд від аматорських до вищих дивізіонів країн. Звісно, за таких обставин йому є чим поділитися у спокійній, невимушеній атмосфері спілкування зі своїм молодшим колегою, тим вже дипломованим фахівцем Олександром Дворяненком та його підопічними. Попри нетривалий час перебування на тренерському містку, разом з ними вони встигли стати переможцями престижного традиційного зимового турніру пам'яті Максима Білого, а нині Скіф перебуває на горі турнірної таблиці групи А чемпіонату області у першій лізі. Мы пригласили, скажем, легенду футбола для того, чтобы он провел тренировку с нашими ребятами. Как бы, знаете, может быть, это станет какой-то даже традицией, которую мы, может, сможем организовать в нашей области, чтобы профессионалы делились своим опытом с аматорами. Ну и для ребят, конечно, я думаю, это своеобразная честь, что тренировку для них сегодня проведет такой именитый футболист. И тренер в том числе, да, он закончил карьеру, очень внимательно изучали его. Кар'єру і це таке дуже приємно, що він відкликнувся і сьогодні приїхав к нам в гості. Благодарен Дмитрию Анатольовичу за приглашення. Все-таки моя кар'єра теж починалася від самих низів, коли мене пригласив в 96-му році Примаченко Володимир Сергійович, коли команда була в Новоалександрівці. Тобто, тут нічого зазорного немає. Пообщатися з ребятами, пожелати їм удачі, провести типу, як майстер-клас, два упражнення, посмотреть на них, пожелати їм удачі і добиватися, звісно, ставити, мабуть, максимальні задачі, максимальну планку і, мабуть, реалізовувати. Понятно, що не всі заіграють, може бути, на високому рівні, але, я думаю, з таких ребят, наверное, что-то и получится. Благодаря руководителю, наверное, который тоже амбициозен, я смотрю, и по разговорам, и по делу, ставит какие-то определенные задачи. Но я думаю, если все будет подкрепляться действительно делом, а в чем я не сомневаюсь. Так что я думаю, перспектива есть у команды «Скиф». У ході тренування Євген Вікторович презентував власне бачення того, як треба готувати команду і кожного окремого її виконавця до того чи іншого поєдинку і суперника. Враховуючи безліч факторів, притул до дрібниць, розпочинаючи з розминки, розтяжки, роботи з м'ячами та відпрацювання тих чи інших тактико-технічних вправ, спрямованих на досягнення позитивного результату. Звісно, нинішні гравці «Скіфа» не новачки у футболі і переважна їхня більшість вже встигла отримати певну школу. Втім, якщо ти мрієш і бажаєш прогресувати, потрібно удосконалюватися, шукати і пізнавати щось нове, корисне. А задля цього і має бути такий свіжий ковток повітря, незамулений повсякденними буднями погляд, щоб спробувати дати незалежну оцінку власного бачення того, що відбувається збоку, і порадити, куди йти далі. Безперечно, усі добре розуміють про те, що важко так відразу розраховувати на миттєвий успіх, але в тому, що подібні зустрічі і спільна робота принесуть обопільну користь і стануть у нагоді, сумнівів ні в кого не викликають.